сейчас выступает Валерия Дмитриенко. Темы, как вы понимаете, связаны с контекстом рекламы. Ці прийоми з точки зору контекстної реклами. На першому етапі були визначені основні дефініції дослідження, маніпулятивна технологія для того, щоб сформувати основні аспекти вже практики, використовується дефініція, що представлені в економічних словниках, а також визначення контекстної реклами для того, щоб сформувати уявлення та більш комплексно дослідити. Отже, другий розділ на другому етапі були проведені вже більш вичерпні дослідження, створена класифікація доступних маніпулятивних засобів, на базі якої формується гіпотеза щодо підходів до створення рекламних матеріалів. З точки зору були враховані два фактори. Перший – з точки зору сприйняття аудиторії. Базою для цього розподілу є класифікація, яка представлена вже брендбоном, 6 показників сприйняття, а також принцип впливу, який представлений в роботі країни. Тобто, за цими критеріями були розподілені спочатку методи, потім засоби та прийоми маніпуляції. Це стало першим етапом дослідження. Далі більш глибоке дослідження саме специфічних для контекстної реклами засобів. Для того, щоб їх рахувати, я брала ті фактори, що впливають на рекламний опціон. Власне, CTR, CTR, це співвідношення, це кілька битів заголошення в контекстній рекламі, що говорить про те, наскільки для аудиторії наша реклама актуальна. Також прогнозований ефект розширення та інших форматів оголошення і релевантність. За цими критеріями були розподілені вже рекомендації щодо створення самих рекламних текстів в контекстній рекламі. І третій розділ – це практична частина моєї роботи. Вона також проводилася у три етапи. Перше – це з точки зору комунікативної структури рекламного повідомлення. Це локуція, локуція та перелокуція. Отже, і локуція, вона зумовлена була першим етапом класифікація. І тут з точки зору самих маніпулятивних повідомлень було сформовано те, яку ціль потрібно поставити іншим наступним етапом. Наступним етапом було формування локуції, тобто самої форми рекламного повідомлення, що вже зумовлено другим етапом теоретичного дослідження і перевірено за своєрідним чек-листом. З точки зору специфічних особливостей контекстної реклами. Далі були створені оголошення для конкретної компанії в інтерфейсі Google. Це система для
параметрами, і також оголошення конкурентів перевірялися я тим же чек-листом, з яким я створювала свої рекламні оголошення. І вони повністю відповідають. Тобто, і ці оголошення вони знаходять цю кропку. Тобто ця гіпотеза працює. Звісно, не можна говорити про те, що це аналіз конкурентів був абсолютним і створена в рамках даної дипломної роботи класифікація. Вона також буде працювати абсолютно у всіх випадках. Але дослідження дозволило нам врахувати максимум чинників, що впливають на ефективність маніпулятивних технологій, так, розповідь структури, яка структуру створення, структура дати створення рекламних технологій. Отже, сама комунікація на важлива на етапі розробки цілей враховувати маніпулятивні фактори і форму для форми врахувати власне канал комунікації, а також специфічні для контекстної рекламні засоби. І в ході рекламної роботи це відбулося. Переходимо до запитань до батлу. Є у нас бажаючі? Будь ласка. У мене таке запитання. Що більш результативніше? Де контекстна реклама розміщується, тобто медіаплатформа, якийсь сайт чи пошук, чи сам текст? От що більш результативніше? Це якраз у моїй роботі про це йшла мова, тобто важливо врахувати все максимально. І під час підготовки цього тексту важливо врахувати те, де вона розміщується. Бо якщо це буде пошук, тут людина приходить. Можна російську мову? Обов'язок чоловік приходить для того, він вже її ще вартувати. Йому тобі потрібно, щоб твоя реклама максимально відповідала потребностям. А если это контекстная медийная сеть, то есть это другие сайты, тебе нужно отвлечь его от того, чем он занимается сейчас. Тебе нужно привлечь его внимание. Поэтому здесь даже сам текст будет немножко другой с той стороны. У мене теж є запитання, бо у нас тут дві дотичні були теми, так? І все було досліджувало маніпуляцію як частину пропагандистського інструментарію. А ви досліджуєте на консюмерівському стратегії, тобто на споживацькій стратегії, цю ж маніпуляцію. І у вас дещо різні підходи, дещо різні алгоритми. Чим ви це пояснюєте? Ми із Всеволодом ставимо перед собою різні задачі. І якщо Всеволод хотів проаналізувати контент, то я якраз, моя робота направлена на те, щоб проаналізувати алгоритм його створення. Якщо він досліджував результат і конкретні засоби, то я намагалася виявити алгоритм. І в мене продовження цього питання. От якщо ваш алгоритм працює у споживацькому середовищі, він спрацює на політичній комунікації таким же чином, чи він спрацює? Він спрацює, якщо врахувати також саме усі фактори, які на це впливають. Важливо канал комунікації врахувати і виявити специфічні особливості цього каналу. Тобто ви дійшли до певної універсалії. Можна сказати так, але я не можу стверджувати, що я врахувала абсолютно всі, я врахувала максимум. Так, і є ідеальний. Я можу запитати, я не можу провести чіткої межі між поняттями, просто ефективність впливу та маніпуляція. А може ви мені допоможете розрізнити? Може це просто ефективна реклама? Це маніпулятивні засоби, що використовуються у рекламі. Тобто ефективність маніпулятивного впливу, це дійсно на основі маніпуляції.
обоснована маніпуляція і є обман. Це не обман, це... Всього сипала цвітіна. Брехня. Пропаганда це брехня. Це не обов'язково брехня. Це дія у інтересах самої людини, яка проводить цю маніпуляцію. В принципі, вплив та маніпуляція – це основні питання. Тобто, якщо ми правильно вас зрозуміли, то кожна стратегія просування чогось має маніпуляцію як складову. Не обов'язково кожна стратегія має під собою. Я бачила такі, які не мають, але, як показує практика, це не зовсім нічого. Тобто стандартні якісь засоби маніпуляції, можливо, не настільки комплексні, як це було у цьому дослідженні, але засоби і елементи маніпуляції застосовуються завжди у всіх рекламних кампаніях. І не тільки реклама. Фейки теж зустрічаються, фейки. Теж це повна маніпуляція. Зустрічаються фейки в контексті реклами. Чи є фейки? Брехня. Не знаєш таке фейк. Фейкові повідомлення, меседжі. Конкретно у досліджуванні, а взагалі, звісно, є. Але ми не досліджували. Насправді, на пошуку це неефективно використовувати, бо якщо людина, тобто рекламодавець, він доб'ється відгуку цього оголошення. Але і оплатить компанію Google також за клік. Але якщо по факту людина не отримає, там немає того, на що він прийшов, то це збитки для рекламодавця. Тому реклама не використовується цей клієнт. Це не ефективно. Це є у нас, є у нас. У дослідженні навели приклад контекстної реклами для російського міста. А чи є відмінності між застосуванням алгоритму в українському та в російському просторі? Ні. Я впевнена, Ще два питання. Скажіть, будь ласка, чи може зберегти рекламні бюджети SEO-оптимізація текстів, на які саме дається контекстна реклама? Звісно, може. І взагалі зараз вважається, що ефективно підходити з обох боків для того, щоб оголошення одночасно у видачі відображалося і в органіці, і рекламне оголошення, власне. Тоді, по-перше, це впливає на довіру аудиторії. Також, по-друге, це приводить страхів до тебе на сайт. І взагалі так зрозуміло. Немає більше питань, да? Ну, тоді. Будь ласка, на цю роботу надійшла позитивна рецензія від кандидата наук з державного управління, доцента Центру дистанційного навчання Академії праці, соціальних відносин і туризму Надії Геннадіївни Яковлєвої. Оцінка роботи позитивна, але є зауваження щодо стилістичного оформлення та висвітлення лише одного формату оголошень контекстної реклами. В цілому рецензія вважає, що авторка роботи заслуговує високої. Так, я згодна із зауваженнями і щодо висвітлення не усіх видів контекстної реклами. Дійсно, насправді я не ставила перед собою такої задачі, але було доречно згадати не тільки на пошуку, але й в контекстному діяльності ці речі, відеореклами і інші теми. І це можна поставити перед собою за мету, присвятити цьому своєму наступному дослідженню аспірантури. Дякую. Також на роботу надійшов висновок керівника магістерської роботи, кандидата мистецтвознавства, доцента кафедри медіакомунікації Ольги Леонідівни Квітка. Висновок на роботу позитивний, але в якості зауважень слід зазначити, що у роботі присутній аналіз лише текстової складової.
У той час, як у контекстній рекламі, доступні візуальні засоби використання маніпулятивних прийомів. Також вказані незначні зауваження щодо оформлення роботи. В цілому роботу заслуговує високої оцінки. Що ви скажете? Висока оцінка, згодна? На засіданні також присутній консультант, старший викладач Головачук Дмитрій Якович, тому даємо йому слово, якщо він не буде бажання. Ну, у мене є бажання, я згоден зауваженнями, які пролунали. Чому мені здається, ми живемо в часі, коли оці маніпулятивні стратегії більш застосовуються, скажімо, все більше застосовуються в плані візуальному. Тому мені здається, це теж є такий, скажімо так, умовний недолік цієї роботи. Бажалося б все ж таки і про ці прийоми більш почути. А так, взагалі, я підтримую позитивну оцінку. Дякуємо. Вважаємо, що дискусія вичерпана. Будь ласка, слово я можу порекомендувати усім також більш пильно ставитися до реклами, яка у вас оточується, все ж таки виявляти ту саму лопуцію, яку ставити цього рекомендувати. Дякуємо. Доброго дня, шановні члени комісії, вітаю всіх присутніх. Вашій увазі хочу представити дипломну роботу на тему причини порушення трудових стандартів в українському медіапросторі. Науково-педагогічна розробка Ірина Адамівчина. До речі, на даному слайді наведені карикатурні зображення – це приклади стікерів, які розроблені спеціально для соціальної мережі Телеграм у 2016 році. І вони демонструють різні аспекти журналістської діяльності, зокрема і ті, що пов'язані із порушеннями професійних вимог. Дискусії стосовно питання дотримання журналістських стандартів у поданні нових матеріалів в українському медіапросторі триває декілька років. І систематичне порушення цих стандартів свідчить про неосталеність професійних правил і встановлених норм. Це підтверджує дослідження українських дослідників Ігоря Куляса та Олександра Макаренка, а також громадської організації «Детектор Медіа». Проблема загострює популяризацію соціальних мереж як джерел інформації і авторитетність і правдивість якого залишається під сумнівом. Яскравим прикладом порушення професійних вимог під час висвітлення під час підготування до виборів висвітлення аварії, яка нещодавно сталася у Харкові на вулиці Суслів. Мета дослідження полягає у визначенні факторів, що впливають на порушення нових стандартів українських медіа, а завдання ви можете побачити на даному слайді. Об'єктом роботи є новини як журналістської діяльності, а предметом були обрані новини стандарти та їх порушення в українських медіа. Наукова новизна дослідження полягає у виявленні факторів порушення новинних стандартів у медіа в експертних оцінках. Дослідження складалося із трьох розділів, детальніші структури ви можете побачити на даному слайді. У ході дослідження встановлено, що в науці не існує єдиного підходу щодо визначення поняття новин. Зокрема, у роботі проаналізовано 12 тлумачень різних теоретиків. І під час дослідження нами було розроблене власне визначення, на яке ми старалися в роботі. Воно наведено на даному слайді. Під час дослідження було встановлено, що не існує єдиного наукового погляду щодо розуміння поняття європейських родових стандартів, як і не існує практичного уніфікованого підходу щодо впровадження вимог в українському медіапросторі. Використання соціальних платформ українців для пошуку і поширення інформації змушує редакції ЗМІ звертатися до відповідних мереж як до альтернативного джерела
інформації, який має свої переваги. Серед них це поширення інформаційних поводів, збереження, збільшення рейтингу шляхом висвітлення популярних тем, швидке отримання коментарів від офіційних джерел. Однак використання соціальних мереж також пов'язане з загрозами, зокрема поширенням неправдивої інформації, можливістю впливу на висвітлення або замовчування певних тем та інше. Також у роботі було проаналізовано причини порушення нових стандартів. І вони були поділені на ті, що стаються несвідомо і мимоволі. Ви можете побачити це і оперативність подання новин, і брак професіоналізму інших журналістів, і стереотипи, сформовані під впливом сфабрикованої згоди, і деумалізація медіа, яка виявляється у поширенні мови ворожнечі, використанні різних емоційно забарвлених абревіатур і вживання ненормативної лексики. Серед свідомих причин, свідомі причини здебільшого пов'язані із редакційною політикою, бажанням збільшити рейтинг або обслуговування інтересів власних або впливового групи. Також у роботі спеціалісти розрізняють два відомі версії з ознаками порушення певних стандартів. Часа – це матеріали з ознаками замовлення, в них порушено в першу чергу баланс думок на користь або на шкоду інтересів однієї сторони. Прикладом замовлених новин є відеосюжети, які періодично виходять на телеканалі «Україна» про допомогу фонду Ріната Ахметова. На телеканалі «1+1» – це сюжети про бізнес-структури Ігоря Коломойського, власника телеканалу. І на «Інтері» також є підтримка депутатів опозиційного блоку. «Fake News» – ще один вид, і такі матеріали містять неправдиво перекручену інформацію. Яскравий приклад – це поява на сайті «Актуально» новини про те, що з нового року набуває закон, набуває сили закон про те, що чоловіки, українці молодші 45 років, не зможуть виїжджати з країни через цьому хвилю мобілізації. До речі, цю новину спростував сайт StopFake у грудні, який бореться із поширенням інформації. Також питання фактчекінгу, перевірка інформації на дотримання нових стандартів, лише в останні роки набуло такої популяризації і уваги з боку журналістської спільноти. Однак воно у професійному середовищі не існує єдиного підходу, як відносно дотримання правил і використання взагалі фактчекінгу. Однак більшість експертів радять дотримуватися таких правил, як пошук перших джерел, перевірка електронних адреси і домовних імен, використання спеціальних сервісів і тренування навички розпізнавати фейки. Третій розділ роботи складається із двох частин. Перша з них – це проведення експертного опитування, в якому взяли участь журналісти з 10 харківських медіа. Отже, згідно з результатами дослідження, 8 з 10 аналізованих медіа мають власне керівництво і затвердженими принципами побудови новинних матеріалів. Майже всі регіональні ЗМІ, як призначені експерти, періодично порушують ті чи інші нові стандарти. Найчастіше порушуються стандарти збалансованості і достовірності інформації. Максимально дотримуються професійні команди, такі інтернет-ЗМІ, як «Медіапорт», «Ньюзру», «Громадське телебачення», «Нефіпіо», найбільше порушують стандарти інтернет-ЗМІ сайту «Город Хар», «Харківські Ізвєстія», «Інсайдер Ньюз», «Городський Дозор», «Вісті Харків». Також серед причин, які відзначили експерти і які не досліджувалися у роботі, це відсутність у суспільстві запиту на незалежні медіа і неповага журналістів до аудиторії суспільства, до самих себе. Найбільш вживаним способом перевірки даних для експертів є використання офіційних джерел. І лише 3 із 10 журналістів використовують інші засоби фактчекінгу, такі як відкриті реєстри, пошукові системи і звернення до експертів. Друга частина роботи складалася із аналізу матеріалів щодо висвітлення ДТП, яке сталося на Сумській 18 жовтня 2017 року, в результаті якого загинуло 5 осіб і 6 було поранено. Період аналізу склав 3 дні. Чому саме такий період було обрано? Тому що саме в цей час формувалися відношення, ставлення аудиторії до самої ситуації, до учасників події.
Кількість одиниць аналізу склала 16 відеороликів і 21 текстове повідомлення. До речі, на даному слайді ви можете побачити, як і ті медіа, які досліджувались у роботі, а також вони наведені у певному рейтингу від низу. Ті, які порушили найбільше стандартів, і входячи до тих, які зовсім або майже не порушували нові стандарти під час висвітлення аварії. Так, 5 із 6 телеканалів і 5 із 7 інтернет-ЗМІ порушили нові стандарти. У 100% це було порушення балансу домов, у 80% це наявність шокових матеріалів і експресивна лексика. До речі, шокові матеріали використовувалися із чіткими ознаками сцену насильства чи ДБ. 45% це було порушення стандартів дотримання факту від коментарів, і 42% це було порушення достовірності, коли використовувалося посилання на некомпетентні джерела, і 25% порушення точності, коли інформація про кількість жертв не відповідала дійсності. Ось це один із прикладів того, як порушують нові стандарти на сайті фактів. У повідомленні показано, що 6 людей загибло, хоча наведено посилання на медіакорд, який говорить про 5 кількість жертв, і також посилання на DPNUA, який також пише про 5 кількість жертв. Також у роботі були запропоновані рекомендації щодо профілактики порушення нових стандартів. Зокрема, впровадження системи підвищення рівня кваліфікації журналістики із відповідальним органом у вигляді громадського утворення, запровадження акцій на підвищення медіаграмотності суспільства, розвиток громадського телебачення на платній основі і запровадження курсів для молодих спеціалістів у селищкову систему оплати. Отже, висновки роботи ви можете побачити на даному слайді, а я хочу сказати, що взагалі причини порушення, які змушують експертів допускатися помилок, пов'язані і як із особистісними характеристиками, так і з тим, що підпорядковуються редакційній політиці. Чи не є, на ваш взгляд, все ж таки правильно називати це наслідком загальних тих причин, які ви перерахували? Так, дякую за слушне запитання. З одного боку, це можна назвати наслідком, а з іншого боку, можна назвати дегуманізацією причиною. Я зараз хочу пояснити, чому, тому що поширення дегуманізації, воно також стається через непрофесійний рівень і брак професіоналізму. Брак професіоналізму – це причина. І там причина, і там причина. І дегуманізація названа причиною. Я розумію, що ви спиралися на певну статтю, яка у вас там є у списку літератури. Але логіка підказує, що якщо накопичується певна кількість причин, то має бути наслідок. У вас наслідок порушення стандартів, а порушення стандартів і призводить до дегуманізації медіа. Ну, загальному, діалектика. Якщо це не так, то назвіть причину дегуманізації медіа. Я можу сказати, що це взаємопов'язаний процес і наслідковими причинами, тому що розповсюдження дегуманізації загальне. Загально, не тільки медіа. Загально. Якщо в мене ж дегуманізація медіа, вказана в якості причини, вона пов'язана також із навмисно використовується
для впливу на аудиторію. Наприклад, може використовуватися ненормативна лексика або марковані абревіатури, аби позначити певне явище і сформувати певне відношення, певне ставлення аудиторії до того чи іншого явища. Тобто ви погоджуєтеся з певною мірою з висновком Всеволода, що наші медіа не полюбляють людей, чи ні? Наші медіа не полюбляють людей? Так. Да. Знущаються над ними, так? Сказав хто. Я не дуже погоджуюсь, тому що медіа є різні, і взагалі медіа існують першочергово, на мою думку, для людей. Тому що якщо люди не будуть надавати певний кредит довіри до того чи іншого змі, то воно перестане існувати. Тобто тут, як каже Лідія Володимирівна слушна, працює певна діалектика, так? Ну, будьте ласка, Надія. У мене два питання. Перше питання з приводу ТСН. Ти вказувала його на слайді внизу за стандартами поширення новин. І як ми знаємо, ТСН останнім часом цілком дотримується свого гасла «ТСН вражає» і випускає іноді просто незрозумілий контент, для чого він. Власне, питання пов'язане із тим, як, на твою думку, це вплине на формування тенденцій у медіа, на формування новин. І якраз Лідія Володимирівна казала, що якщо довіра людей втрачається до ЗМІ, то воно перестане існувати. Як ти вважаєш, які перспективи у цьому контексті у ТСН і, можливо, навіть у 1+1? Дякую за цікаве запитання. На мою думку, кожна медіа в умовах збільшеної конкуренції, воно шукає свою нішу, і ТСН також знаходить її. Але, на мою думку, рівень довіри до такого ресурсу буде знижуватися поступово через, якщо, я сподіваюся, в нашому суспільстві буде підвищуватися медіаграмотність, якщо воно залишиться на тому рівні, який він є зараз, то популярність даного медіа, звичайно, збережеться. І також, чому, мені здається, чому вони обрали таку позицію, то я все вражаю, тому що людей першочергово цікавлять особистісні історії, якісь особистісні події, які мають емоційні ознаки. І емоціями найбільш краще і ефективніше привернути увагу аудиторії, ніж фактажем. Однак, особисто на мою думку, медіа повинні викладати найбільш об'єктивно, максимально повну картину, аби не перетворитися на засіб маніпуляції. Ну, продовження цього питання, все ж таки, ви можете назвати український телеканал, який має найбільш об'єктивну ситуацію викладення новин без порушення стандартів? Так, в рамках досліджуваних медіа це UA перший, тому що він із початком у 2014 році вийшов закон про суспільне мовлення і телевізійне і радіомовлення. І згідно з яким відбувається реформація суспільного мовлення. Ну, зрозуміло, так. Так. І тобто він зараз перший, працює так. На засадах суспільного європейських засад. І у вас, ну, Надія, давайте. Два питання. Більш коротке. Як на твою думку, або акцентую якось, як на твою думку, факт відрізняється від інформації? Факт – це підтверджено надійними свідченнями події, а інформація – це більш, ну, вона може не мати в собі таких підкріплень. У мене спочатку маленький коментар, який доказує актуальність роботи Ані. Ось там у неї був слайд, на якому показано, що депо Харків та інший сайт неправильно показали інформацію щодо 6 загиблих. Насправді ця інформація взялася з коментаря Юлії Світличної, губернатора Харківської області, попереднього коментаря, який вона написала у Фейсбуці. Це доказує наступне твердження Ані щодо
того, що 3 з 10 журналістів звертаються за офіційним підтвердженням інформації. Це дуже погано, тому що Юлія Світлична потім теж зрозуміла, що вона зробила помилку, і вона її виправила, а сайти вони таку інформацію як написали, така вона і залишилася. І ще у мене, Аня, до тебе запитання, у тебе на слайді було статистика щодо 80% шокової матеріали та експресивна лексика. Оце які телеканали найбільше використовували? Найбільше використовували ICTV, і на моє телебачення це був канал АТР, тому що там було найбільше шокових матеріалів, не зретушовано. І також це було на сайті ОТБ і Інтер. Тобто один плюс один на один, вони лаконічно подали інформацію, але найбільш лаконічним був UA перший. Тому що і новині було присвячено там 2 хвилини сюжет, і інформація складалася із фактажу. Але що, на що я звернула увагу, це було трохи нелогічний виклад, тому що інформація про кількість жертв повідомлялася наприкінці самого повідомлення, хоча це один з ключових фактів. Будь ласка. У мене трохи глобальне питання. Чи це є притаманним у світовому медіа ось таке порушення стандартів, чи це український колорит наш такий? Дякую за слушне питання. На жаль, у своїй роботі я не розглядала європейський або загально світовий досвід. Я зосередилася на дослідженні саме українського медіапростору, тому коректно відповісти на твої запитання я не можу. У своїй роботі ти згадала, тобто, даруйте, таку формулювання, навичка розпізнавати фейк ньюс. А як ця навичка може сформуватися у людини, якщо це навичка? Через тренування критичного ставлення до інформації. Тому що, що я мала на увазі, навіть авторитетні медіа можуть припуститися помилок при висвітленні інформації, і посилання не мають бути неперевіреними. Інформацію потрібно перевіряти у декількох джерелах, навіть якщо вона поступила із компетентних авторитетних джерел, її особливо потрібно перевірити іншим незалежним джерелом. Тобто ми взагалі не можемо довіряти медіа. Ось ти побачив щось, і потрібно перевіряти ще 3 рази. Теза номер 1. На жаль, ситуація каже про те, що варто перевіряти, якщо не перевіряти, а хоча б використовувати декілька телеканалів або інтернет-сайтів для зіставлення фактів, тому що рівень журналістики, звичайно, не на всіх каналах, але рівень журналістики і професіоналізму не досить високий, на жаль. Життя поскладилося. Я можу питання, для того, щоб відповісти, треба повернутися до складу, а там був стан порушення стандартів оборони журналістики в Харкові. Скажіть, будь ласка, хто був експертом? Чи то ваші дані, чи хтось проводив цю дослідження? На якій основі вже зійшлися, кого визнали? Це була експертна думка, експертне опитування. Це ці причини вказали журналісти, які працюють у харківському медіапросторі. Ви проводили це дослідження? Ви власники? Власне, так. А скажіть, чому там не конкретно? Просто велика конкуренція, чи там... Так, можна далі? А попередні? О, це мене вразило найчастіше.
раз на 10 років, чи раз на тиждень. Чому так не конкретно сформульовано? Скажіть. Ну, дякую за слушне запитання. То не є маніпулятивним впливом. Це буде основа подальшого дослідження. Так, це буде основа подальшого дослідження, тому що перший етап складався із... постановки питання. Так, дякую за підказку. Із постановки питання і, власне, із дослідження думок експертів. А іншим етапом для розробки подальшого дослідження буде вже, власне, проведення аналізу Харківського університету. Просто тому, що от то завдання, яке ми поставили, визначити стан, це робота академічної спільноти на 3 роки, щоб насправді визначити це і довести це. І якщо ви це зробили на стадії аспірантури, то дуже актуально, дуже важливо було б дослідження. Бо ми потребуємо це знати, не просто так завели, так декларативно, а насправді хто вирішує у Харкові і визначити цей стан новини журналістики. Дуже вам бажаю таке в аспірантурі прибувши. Я приємно вражена голова комісії тим, що ви, незважаючи на таку жахливу прикору подію, яка відбулася в Харкові, все ж таки її включили в ваше дослідження, бо це актуальніша подія на сьогодні, де судове розслідування і таке інше, і ви спромоглися дуже оперативно дослідити певні наслідки цієї події в медіа. Тобто, актуальність беззаперечна цієї роботи. Дякую за ваш коментар. До цього хочу додати, що коли я досліджувала цю тему, звичайно, той контент, який я досліджувала, він вплинув на мене як на споживача. Але коли я ставила перед собою завдання як дослідник, я намагалася максимально спробуватися до цього. Коли я як споживач ще дивилася, коли ця подія безпосередньо сталася, то ця звичайно ви помітили розбіжності в інформації. По-перше, розбіжності в інформації, тому що і в соціальних мережах, в яких я також була присутня і досліджувала, і те, як це висвітлювалося, і те, як медіа посилалися власне на коментарі офіційних представників, не на фактичну інформацію, а на інтерпретацію. Це також на мене вплинуло, тому що тоді поставили під сумнів взагалі використання. Спасибі. Дякуємо. На цю роботу надійшла позитивна рецензія від кандидата мистецтвознавства, завідуючого кафедри телебачення Харківської державної академії культури Коваєнка Юлії Борисівни. Оцінка роботи позитивна, але я зауважила, дещо нелогічно виглядає відеоокремлення аналізу впливу соціальних мереж на дотримання журналістських стандартів. Не зовсім переконливим є також залучення до змісту роботи дослідження поняття факт-чекінгу, що не є фактом порушення. Цьому автор роботи заслуговує позитивної оцінки. Будь ласка, які аналізи Аліна, будуть ваші відповіді на це зауваження? Я здебільшого погоджуюся із зауваженням, однак хочу трохи прокоментувати. Чому я не можу навести до соціальної мережі в окремий підпункт? Останнім часом інтернеті і взагалі спостереження соціальних медіа, вони набули активної популяризації і, на мою думку, вони становлять майбутнє розвиток взагалі медіасфери, тому я і досліджувала там. Дякуємо. Також на магістерську роботу надійшов висновок керівника магістерської роботи, кандидата мистецтвознавства, доцента нашої кафедри Ганни Вікторівни Гуліної, яка присутня, тому даємо слово. Шановні колеги, дійсно дослідження місцевого є актуальним на сьогодні. І я як науковий керівник хочу сказати, що під час роботи вона проявила себе як дисциплінований студент. Фактично всі ідеї, які втілилися наразі у дослідженні,
це ідеї Ганни, нам залишалося тільки її дійсно пропрацювати науково. І я вважаю, що це вважаю, що у цієї студентки дійсно є потенціал для подальшого дослідження. І сподіваюся, що так і буде, Анна, і ви продовжите цю тему. Тема дійсно заслуговує на увагу, і у вас є для цього все. Тож моя рекомендація, звичайно, це відмінний результат, відмінна оцінка. І я дякую за доповідь, дякую шановним колегам за можливість висловитися. Дякую. На засіданні присутні також консультант, старший викладач Наталія Андріївна Дрозд. Бажаю вам щось сказати. Во-первых, спасибо, Аня, і спасибо всім, хто приложив руку до цієї роботи. Хочу, как вообще-то новостейщик и журналист практики, я хочу сказать о том, что у Ани более чем актуальная работа, потому что вот мы сегодня с вами говорили много о манипуляции, а нарушение стандартов журналистики – это тоже создание платформы для манипуляции. Эту тему можно будет развивать, я думаю, в аспирантуре сделает, если она туда будет пойти. Это, правда, очень перспективная работа. И очень мне понравилось, что Аня взяла не какие-то далекие от нас СМИ, а вот наши родные харьковские, украинские. И я точно знаю, по фамилии могу назвать, с кем Аня общалась из журналистов. Да, то есть это опять же не какие-то далекие нам люди, а действительно практики, с которыми общалась Аня. И Аня действительно потратила очень много душевных сил и времени и для того, чтобы это анализировать, и мы с ней один раз это все обсуждали. То есть она очень серьезно подошла к этой работе. Вот, спасибо, Анечка, и я надеюсь, что получишь достойную оценку. Спасибо. Я хочу всім побажати цікавитися новинами, які стають в українському суспільстві, однак також критично ставитися до тієї інформації, яка публікується у медіа, і формувати власну думку стосовно тих подій, які стаються в нашому суспільному суспільстві. У нас до того виступу підготується Сергійчина Катерина Костянтинівна. Іра, сядь, будь ласка, за камеру. О, ты сядь. Я полежу. Кто-то другой хочет? Хочешь ты потрапить? Хорошо. Я уже один час подержал. Больше не хочется. Уже один час подержал, но больше не хочется. Будешь рассмотреть один человек. Мама Надя. Зачем маме Надя? Зачем маме Надя Катя? Ну она же не знает, что это будет сейчас дружно интересно. Доброго дня, шановна комісія. До вашої уваги дипломне дослідження опенінг телевізійного серіалу «Драматургія та дизайн». Виконала Світлична Катерина, науковий керівник Ганна Вікторівна Куріна. Отже, опенінг – це вступний відеоряд і звуковий супровід, який відображає візуальний зміст, містить перерахування ключових персонажів, коротко передає концепцію сюжету, використовуючи при цьому художні прийоми і стиль твору. Після опенінгу починається серіал. Актуальність дипломної роботи обумовлена підвищенням зацікавленості сучасного глядача телевізійними серіалами. Серіали стають більш обговорені, ніж та популярні. Необхідно проаналізувати для розуміння важливості просування серіалу опенінги. Необхідно також розібратися в прийомах, які використовують кращі зробити світу, технологічній частині створення опенінгів та смислового навантаження і постпродакшення. Об'єкт дослідження опенінг як складова телевізійного серіалу, предмет дослідження, дизайн та драматургія опенінгів телевізійних серіалів. Метою дослідження є розкриття специфіки опенінгів у телесеріалах на основі аналізу вже існуючих опенінгів.
створених найкращими студіями, а також особливості розробки дизайну та значення драматургії як складової ефективного створення заставки. Для досягнення мети доповненої роботи, які завдання ми бачимо, слідуючі завдання на слайді. Також ми використовували такі методи, як структурно-функціональний метод, компаративістський метод та логіко-семантичний метод. Наукова новизна дослідження обумовлена вибором теми, яка ще не знайшла вичерпного висвітлення у вітчизняній та на світовій науковій літературі. Вона полягає у розкритті значення опенінгу, у виявленні актуальних і потенційно ефективних способів створення вступних застав. Зараз на слайді структура дослідження. Вона состоїть із трьох частин. Зараз я пропоную вам переглянути коротке відео, яке розкажуть історію розвитку опенінгів. Перший серіал було ще у 1949 році, та також тут була використана перша телевізійна заставка серіалу. Ці заставки були у 50-ті роки. Далі йде комп'ютерна графіка, звісно,
тому що зараз вона найбільш частіше використовується і дає результати, які вражають глядачів сильно. Також остання четверта категорія – це відеозйомка. Тобто вона використовується ще й сьогодні, починаючи з цим використовувати. В оперативній частині було проаналізовано ступені доставки, створені найкращими студіями та дизайнерами, які потрапляли номінації як кращий опенінг року на телевізійній премії Еммі, американській премії. Провівся на аналіз особливостей дизайну, після чого було зроблено опитування з найактуальнішими прийомами дизайну опенінгу. Опитування складалося з 4 питань. У кожному питанні повинен глядач обрати, який опенінг йому більше сподобався з представленої категорії. Як вивод, можна сказати, що опитування показало, респонденти частіше обирали ті опенінги, котрі все-таки стали переможцями у нагородженні. Та один з питань було виключено переможця, тому що разом з тим опенінгом, який виключено, були опенінги з використанням нових графічних технологій, і вони показалися респондентам більш актуальнішими та цікавішими. Дана загальна характеристика значення опенінг, досліджена історія розвитку опенінгів. Виявилося, що в сучасних вступних заставках перша основа є смислове навантаження, виділено 4 основних техніки дизайну і проведено дослідження специфіки роботи студії та дизайнерів над опенінгами. Ми переходимо до нашого баку, і я, якщо дозволите, перше задам питання і надам вам слово, наші шановні студенти. Катерино Константинівна, я дякую вам за таку цікаву тему вашого дослідження. І в мене два запитання. По-перше, все ж таки, ототожнювати ви змістовно два поняття, які ви тут використовували. Заставка та опенінг. Це перше питання. І друге питання буде залежати від вашої відповіді. Прошу. Дякую за питання. Опенінг – це від англійської мови, де… Відкривати, так. Так. Послідовні відкриття заставки. А чому я використовувала поняття «вступна заставка»? Тому що це є синонімом до слова «опенінга». Ну, я не спроста так спитала, бо якщо поняття «заставка» має на увазі кілька кадрів, які відкривають, дійсно, відкривають серіал, то є початком серіалу, то, мабуть, все-таки опенінг більш містка структура. І моє друге запитання все ж таки пов'язане з тим, чи не є опенінг, бо ви тут вказуєте на його драматургію, певною окремою морфологічною вже одиницею. Тобто, достатньо так самостійною одиницею, бо ви аналізуєте серіали 17-го, 16-го років, і ви, мабуть, помітили, що канали студії, ну, Fox і так далі, використовують дійсно
наявну таку розгалужену драматургію для опенінгу. І тоді ваша відповідь на перше питання не дуже коректна. Бо між кількома кадрами, які мають певну міні-драматургію, і повним опенінгом, тобто доволі розгалуженою такою представленням серіалу, є різниця все ж таки. Бо, ну, наприклад, зараз нові версії телесеріалу «Анатомія пристрасті», там заключний сезон, або «Ходячі мертвеці», заключний сезон і таке інше. І змінюється стилістика, змінюється подача персонажів драматургічна і так далі. І це окрема морфологічна різниця. Ваш коментар з цього приводу. Чому я відповіла, що це синоніми, та я використовую ідеї де поняття, тому що я вивчала роботи, наприклад, роботу Бастера Ллойда, який займається заставками, насамперед він займається заставками до фільмів, але він і розробляє серіал, все ж таки не тільки фільм. Він може поновлюватися, доповнюватися. Ми маємо, от я навела приклади, коли серіал там майже закінчився, майже. А потім ми бачимо там «Скандал 7», або там вона відповідає за вбивство, не пам'ятаю, не пам'ятаю, як там точно називається. Там 5, версія 5. Версія 7, 10 і так далі. І це, ну, і навіть на фільми, ну, згадайте «Бондіан». Частина заставки змінилася, але опенінг повністю змінився. Ну, якщо ви дивилися «Бондіану», всіх так, ну, її повторюють зараз. І це теж, теж важливо, бо є заставка, тобто чорне-біле тло, і коли Бонд виходить і його заливає кров, да, він там у позу стає, а потім іде опенінг, тобто, ну, він представляє стилістику нової серії. Зрозуміла різниця? Ви розумієте різницю? Це все не знаю, тому що я досліджувала це як одне поняття, тому опенінг і заставка – це… Ну для вас це одне поняття, так? Ну тоді, я вже не буду вашу увагу привертати щодо драматургії, бо якщо наявна розгалужена драматургія, не може бути тоді, чи може бути натяк на окрему морфологію опенінгу, морфологічну структуру. Це дуже популярне. Чи це синоніми?
речі, тому що трейлер виходить до початку серіалу чи фільму, і він зазиває глядача подивитися, визиває інтерес. А опенінг присутній вже у самому серіалі чи фільмі, коли він починається, щоб глядач поринув у атмосферу та підготувався до перегляду наступного фільму. Але в принципі морфологічна самостійність присутня. Тоді це не як лампочка собаки Павлова. Воно не спрацьовує саме. Психологічно. Психологічно для людини. Подивився цю зробив. Ага, і налаштувався вже, напевно, і музика. А я так і не зрозуміла. А у нас ваші широко. Дуже цікава презентація. Завжди викликає багато питань. Ви дуже гарно там розробили типологію саме тих техніки дизайну, технічні прийоми там. Аплікація, там графіка, відеозйомка. А у чому ж саме драматургія цієї форми? Ми не зрозуміли. Поясніть про драматургію, хоч трошки. А ви вже почали, ви почались, у вас там є презентація, так що ви сміливіше. Так, у мене було, дякую за запитання, у мене був слайд презентації, що драматургія заключається більшою частиною музичного оформлення до опенінгу, та ми надійшли до висновку, що це музична вставка. Тобто у вас це синонім. Яка музика використана, це є драматургія. Ну, я допоможу студентці, чи є драматургія опенінгу конфлікт, наявність кульмінації, фіналу, тобто тих елементів, які складають драматургійний ряд. Дякую за питання. Я розумію ваше питання дуже добре. На жаль, говорити так прямо, що у всіх опенінгах присутня драматургія неможливо, тому що вона, звісно, присутня, але це якісь виключення більше опенінги, які протягом 2 хвилин. Там, де... Ну, час не важливий, хоч і кілька секунд можуть. До 3 хвилини йде музичний кліп. Я говорю про ті опенінги. В ньому теж є драматургія. Можна прослідкувати цю драматургію. Тобто можна це прослідкувати. Ну, добре, у нас надія. Ви вже забрали мої питання. Ну, надія. Вас не забрали? Ні, у мене ще є. 2 коротеньких питання. По-перше, взагалі хочу відзначити актуальність і цікавість цієї теми, тому що серіали дивляться всі, там залежно від тематики, і це справді таке нове відкриття, що вирізання опенінгів як самостійна морфологічна одиниця, але питання не в цьому. Ти кілька разів наголошувала протягом своєї презентації про найуспішніші студії. Чи можеш ти навести приклади, назвати конкретні студії і, можливо, навести приклади, які опенінги робили ці студії, ту саму групу розповіли, чи ще інші схеми? Дякую за питання. Цікаво. Так, є декілька студій, визначених, які знайомі майже всім дизайнерам. Це перша студія Imagine Forces, є ще студія Elastic, вони разом сперечається, хто з них краще. Та у Elastic є дизайнер Патрік Клер, який бере нагороди премії Еммі за такі серіали, як «Ігри престолів» та «Справжній детектив». Ось, тому це Elastic і Imagine Forces. Добре, дякую. І ще коротеньке інше питання. Ну, за допомогою яких програм, чи можете коротко описати, за допомогою яких програм створюються заставки?
якщо це взагалі інші студії, і наскільки відрізняється процес від створення фільму? Я хочу уточнити, бо Катерина сказала, що це студія, є різниця між каналами, студіями, каналами, і так далі, і продакшеном. Да, це розумієте про продакшен. Дякую за питання. Твоє питання було про за допомогою яких програм. Я зрозуміла. Так, це насамперед After Effects, також це, якщо це анімація, то це Maya, також це Fusion, Photoshop працює з текстурами, коли потрібно щось детально зобразити і тобто виходить взагалі, що заставку теоретично можна створити кожен, хто має пакет Adobe. Теоретично, так. А я ці це заставляю вже підбирати. Дякую. У мене ще є одне маленьке питання. Добре. А чи передбачається, що коли розмова йде про якесь складне інтелектуальне кінооповідання, в ньому буде така не зовсім зрозуміла, цікава, оригінальна опенінг, оригінальний. І це одразу ж налаштовує глядача на певний лад. І якщо це якась там проста комедія, це завжди ось як у друзів у серіалі, просто певні виключні кадри. Чи це заздалегідь налаштовує глядача, або це як самостійний твір, або це просто певна, немає такої кореляції, і вона мені просто вбачалася. Дякую за питання. Звісно, перед комедійним серіалом буде завжди опенінг якийсь легкий, комедійний, з присутності гумору. Ну, це переважно нарізка, ось на такі, не знаю, як на українську. Так. Це було нарізка. Нарізка також може бути якісь постановочні речі, які, наприклад, ті ж самі друзі в серіалах «Друзі», вони там збираються спеціально та знімали його. Це не була нарізка з кадрів серіалу. А самостійний продукт. Ну там далі просто є, звичайно. А якщо це як справжній детектив, то там завжди буде щось. Так, у справжньому детективі там у опенінгу є певні секрети. Тобто, коли ти дивишся серію і наступну серію ти дивишся і знову ти потрапляєш на опенінг, то він у тебе вже відкривається трохи з іншого боку, тому що ти розумієш, о, цей герой, наприклад, ось чому він таке робить у опенінгу. То може це є певна драматургія, яка якось нам допомагає? Може і є. Веде з одного. З однієї серії на інші. Дякую. У справжньому детективі це є конфліктом. Добре. Дякуємо. На цю роботу надійшла рецензія від кандидата філософських наук, доцента кафедри культурології Харківської державної академії культури Марини В'ячеславовни Олександрової. Оцінка роботи позитивна, але є зауваження щодо недостатньої кількості власних висновків, неповне розкриття теми драматургії в опенінгу. В цілому рецензент вважає, що автор роботи заслуговує позитивної оцінки. Катерина Костянтинівна, зауваження. Зауваження моє, Марина Вячеславовна, я повністю згодна і вважаю, що це так і є. Добре. Також на магістерську роботу надійшов висновок керівника магістерської роботи, кандидата мистецтвознавства, доцента нашої кафедри Жанни Вікторівни Куліцької. Шановні колеги, дуже дякую вам за турботу, який виник наразі після прослуховування цієї презентації. Це говорить про те, що дана тема дійсно є цікавою. І хочу сказати, як дослідник драматургії особливо, вона дійсно унікальна і унікальна для розробок взагалі подібного жанру. Тому можна сказати, що на кафедрі медіакомунікації була перша спроба такого дослідження драматургічного саме. Що стосується моїх зауважень, то дійсно, як у керівника, в мене є зауваження, і це стосується.
стосується десь і дисципліни моєї учениці, і десь зауважень щодо дослідження власне драматургії, які помітили. Але я в цілому хочу зазначити, що робота вийшла, вона дійсно є цікавим дослідженням, тому заслуговує позитивної оцінки, незважаючи на ті недоліки, хоча якщо вони були ліквідовані, це була прекрасна робота, яка могла б десь стати стартом для подальшого дослідження. Маємо надію. Так, маємо надію, що ця тема буде продовжуватися, можливо, у вашій розробці, подальші науковій. І дякую всім за увагу. Сподіваюся, що оцінка буде позитивною. Дякую. Так, має кінце слово таке. Немає межі досконалості. Отже, сьогодні ми тут присутні, студенти, вже майже магістри. І це є кроком, важливим кроком до наших цілей. І дякую вам за цей шанс. Дякую.